кнопку я випадково побачила на фасаді аптеки. Ходила купувати ліки. Мені стало дуже цікаво. Я поцікавилася у працівників аптеки, що це за кнопка. Полтавка Тетяна ділиться власним досвідом знайомства з кнопкою термінового виклику поліції. Говорить, нею скористатися може будь-хто, якщо виникла надзвичайна ситуація. Якщо якась трапляється ситуація, можна натиснути на кнопку і приїде наряд поліції на вияснення ситуації. Кнопка термінового виклику поліції – це соціальний проєкт департаменту поліції охорони, що реалізовується задля безпеки громадян. Загалом на Полтавщині їх встановлено 35. Вони знаходяться на фасадах будівель. Наприклад, одна з них – поблизу площі Київської, біля аптеки. Експериментуємо, за який час приїдуть правоохоронці. І ось 5-7 хвилин вони на місці. Прибувши на виклик, обов'язково, якщо хтось звернувся з терміновим порядком, надаємо допомогу. Чи то виклик швидкої допомоги, чи то людині потрібна допомога поліції. За словами поліцейських, люди такими кнопками користуються часто. Ось один із випадків. Була бабуся, заблудилася, заблукала. Небайдужі перехожі викликали поліцію. Через райвідділ встановили місце знаходження жінки, було повернуто рідним. У темний час доби такі кнопки підсвічуються, навіть якщо немає електроенергії. Мають можливість підсвічуватися в темну пору доби, що актуально на сьогоднішній день, оскільки бачимо, що відключається електроенергія. Ці кнопки термінового виклику поліції працюють за допомогою акумуляторних батарей, тобто навіть якщо в нашому районі виключено світло, вони підсвічуються, і будь-який громадянин може скористатися даними тривожними кнопками. Знайти тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником – наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції».